Вітаю, друзі! Вітаю вас сердечно з наступаючим новим днем, який ми зустрічаємо разом, поставивши вподобайки, прокоментувавши, поділившись і підписавшись на всі мої канали і ресурси Telegram, Instagram, Facebook і YouTube разом. Будь ласка, підпишіться на все, вам не важко, мені приємно. І відразу зосереджуємось на своєму серці, хто практикує не східний, не східний, будь ласка, хто ні, просто приймає енергії Всесвіту і розповсюджує і свою радість, подяку, любов і в хвилі свого серця поєднує з хвилями сьогоднішнього дня.
радісного прекрасного дня, в який ви пам'ятаєте про марафон по фінансам, здоров'ю, парі і про те, що ми можемо змінити ваш обставини вашого життя разом, навчаючись в академії майстра Овена Стефана. Запрошую вас 27 травня, перший ступінь, 31-го, другий, ну і третій теж незабаром. Отже, будь ласка, обіймаю серцем прекрасного, успішного дня.